Фоменка на розбору польотів ігор словенців, він зазначав в цьому, які основні зараз такі вагомі сили у Словенії є, де вона може там, чи півзахист переграє, чи нас, чи інші, чи їх півзахист переграє. Що особливо у грі Словенії Катеніса саме цього часу? Дисципліна, що у них тоді була дисципліна сумасшедша, що зараз. Вони хорошо тактично готові, вони там італійці. Всі полкоманди, вони там грають катеначе своє. Це і справа, що, так, що вони там по всій Європі грають. І в них, у них в основному всі в Італії грають, там 6 або 7 чоловік. Засушити можуть центр поля. Так, ну, такі... це ж з італійцями грати, це ж з ними дуже тяжело. Це пресинг? Ну, не то, що пресинг, це навіть не то, що пресинг, а то, що тактично грають грамотно. Все рядом, все вместе, не дають свободу. От ми грали зі словаками, пам'ятаєте, на виїзді. Когда у нас там принимал, и в горло прыгали. И вот это вот то же самое.